вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про молодіжний обмін від Nova.ua, який пройде у Васильківці на Дніпропетровщині. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директорка молодіжного центру ТОН Васильківська територіальна громада Марія Гусак. Добрий день. Координаторка молодіжного обміну від Nova.ua у Васильківці Марія Волошина та комунікаційниця команди молодіжного обміну від Nova.ua у Васильківці Софія Парфеєвець. Вітаю вас. Доброго ранку. Пані Марія, розкажіть, будь ласка, що це таке від Nova.ua, скільки такі заходи вже існують і з якою взагалі метою проводяться? Взагалі від Nova.ua це такий проєкт, котрий створений для того, щоб молодь долучалася до відновлення нашої країни і до залучення до громадської активності. Тому що молодь, як ніхто розуміє, навіщо для неї створюються ті можливості, котрі пропонуються взагалі у нас в країні. І цей проєкт існує вже декілька років. В нашій країні запускався пілотний проєкт, пілотні молодіжні обміни, вони показали дуже гарні результати, і вже 2 роки, 24 молодіжні обміни відбуваються в країні, і молодь долучається до тих процесів, для котрих взагалі створена ця програма. Понад 20 років вже, так, триває? Два роки. Угу. 24 обміни за 2 роки, можна сказати. А які взагалі були ідеї щодо проведення саме віднови цьогоріч? Взагалі, враховуючи те, що ці обміни проводяться по різним областям, ми, звичайно, охоплюємо Дніпропетровську. І ми розуміємо, що у нас дуже багато громад, котрі потребують відновлення молодіжних центрів або створення молодіжних центрів, і того, щоб молодь мала змогу долучатися до молодіжної політики, до громадської активності і свої проєкти втілювати в цій громаді. І було дуже багато варіантів, де ми могли це проводити, але, на жаль, не в всіх регіонах безпекові умови такі, куди ми можемо повести молодь. І де ми можемо це зробити саме зараз, ми будемо це робити трішки пізніше, коли ситуація в країні налагодиться трішки в нашому регіоні, але Васильківська громада була готова до цього долучитися також. І дякуючи, не знаю, партнерам нашим і нашій команді, в цьому році ми втілюємо молодіжний обмін саме в Васильківці. Ось так, дякую. Пані Софія, як відбувається цей відбір? Розкажіть, що до нього входить, як взагалі все відбувається? Насправді відбір відбувається найлегшим чином, тобто кожна молода людина від 18 до 35 років може заповнити анкету на Віднова.ua та буде розглядатися її кандидатура. Якщо мотивації достатньо задля участі і ви хочете долучитися як волонтер, ви спокійно можете пройти на дану програму і приїхати допомагати у Віднова.ua. України. Ось так. Пані Марія, як все буде проходити, коли і як триватиме молодіжний обмін у Васильківці? Розкажіть детальніше. Молодіжний обмін буде тривати наприкінці липня, початок серпня. Буде така потужна інформаційна кампанія в нашій громаді щодо залучення в роботі по віднові. Також зараз вона проходить. Щодо самого проєкту віднови в нашій громаді, по-перше, ми дуже вдячні всім злученим представникам, нашим донорам, місцевої влади за те, що вони долучились до цієї програми в нашій громаді і що завдяки нашій молоді зі всієї країни ми зможемо відновити приміщення в нашому молодіжному центрі, тому що в нас є приміщення, але сховище, в яке ми спускаємося періодично, тому що ми знаходимося в відстані 90 кілометрів від бойових дій, вони належать не дуже задовільному стані. Тому саме ми будемо відновлювати сховище і зі всієї країни приїде молодь, буде дуже потужна програма, яку ми будемо реалізувати в нашій громаді. Щоб безпечніше проводити надалі, так, заходи, так, будете так, відновлювати так, сховище. Так. Пані Софія, скільки ж хлопців та дівчат приїдуть до Васильківки, із яких містечок, сіл України? Ми очікуємо у нас 30 волонтерів, з яких 22 людини це буде залучені з різних громад та 7 місцевих волонтерів. Ми очікуємо, що будуть гості навіть зі Львову, з Тернополю, зі всіх частин України, з Запоріжжя також приїжджають у нас, Полтавська область. І взагалі ми можемо сказати, що ми охоплюємо дуже велику географію на нашому обміні, тому що дійсно очікуємо з кожного куточку України людей. А як от їх шукали, як їх відбирали, як вони самі визвались, можливо, на це, і чи як вони дізналися? Знову ж таки, якщо ви побачите, зараз працюють рекламні кампанії дуже активно, тобто навіть коли ви їздите на Інтерсіті, можна побачити, що Віднова рекламує свої обміни. І таким чином люди дізнаються про наші обміни і подають заявку, як я казала, електронну, заповнюють її просто. І думаю, просто вже кожна людина хоче долучатися
до відновлення країни, тому що вірять у нашу перемогу і хочуть зробити лише краще для майбутнього. До речі, можливо, на цьогорічних учасниках є ті, які вже брали участь так, раніше, у нас вже мають досвід, так? Є люди, які мають досвід, а також на нашій програмі буде залучений амбасадор, який минулого року дуже активно приймав участь, тому це треба буде слідкувати. Так, але все ж таки хочеться додати, що акцент в цій програмі надається учасникам, котрі ще жодного разу не брали в ній участь. Лише декотрі потрапляють ще раз, але дуже жорсткий відбір йде учасників. Не можна їздити на всі обміни всього року, не можна їздити на обміни, не знаю, по 15 разів. Для цього є спеціальна посада, амбасадор та людина, котра розказує іншим учасникам і молоді про те, що таке віднова, як до неї долучатися і що можна робити після в своїх громадах. Ось так, здавалось би, знайти бажаючих ще складно, так? А тут навпаки все ще й відмовляєте. Пані Марія, яка ж програма самообміну, з яких частин вона складатиметься, скільки все триватиме? Ну, враховуючи те, що молодіжні обміни відбуваються в різних куточках України, є така, не знаю, програма, котру ми маємо втілити 100%. Є три компоненти. Це, звичайно, будівельні, це відновлення молодіжного простору або створення молодіжного центру. В кожній громаді це відбувається своїм шляхом. Другий компонент – це освітній компонент. Учасники, котрі приїжджають до нас, не лише відпочивають, вони ще беруть знання про те, як вони можуть долучатися до громадської активності, що таке медіаграмотність, як потрібно вести себе з іншими учасниками, наскільки всі різні, наскільки всі свої, соціальна згуртованість. І дуже багато компонентів, котрі навчають молодих людей протягом цих 5 днів якимось основним знанням, які, на жаль, не присутні у нас в школі і не присутні у всієї молоді. Але все це відбувається в форматі такому легкому. Ми не сидимо, не читаємо лекції, не сидимо на уроках. Це ігри, в котрих вони дізнаються щось нове, це якісь дуже прикольні тренінги. Ми будемо запрошувати експертів, котрі будуть нам в цьому допомагати. І останній компонент – це культурний компонент. Ми знайомимося з громадою, тому що всі учасники – це з різних куточків України і дуже багато учасників, котрі не з міст, а з якихось селищ, також інших областей. І їм дуже потрібно донести цінність того місця, де вони знаходяться, і тієї громади, куди вони приїхали. Тому що, насправді, вся Дніпропетровщина, вся Україна, Васильківка в тому числі, вона має дуже прикольну історію, про котру мало хто знає, і саме це також буде доноситися до учасників під час нашого обміну. А скільки часу саме буде відведено на оновлення того приміщення, про яке пані Марія зазначила? Кожен день ми будемо приділяти 4 години до відновлення, тому ми маємо встигнути до кінця всього обміну вже відкрити це приміщення та запросити молодь, котра там проживає, щоб вони зрозуміли, наскільки люди з інших регіонів і з інших куточків України дотичні до їх громади і наскільки гарну справу вони зробили разом з ними. Пані Марія, як і ким приймалось рішення про відновлення саме цього приміщення і наскільки воно важливе для вашої громади? Приймалось рішення колективно. По-перше, коли ми з хелперами подавали заявку на відновлення самоукриття, у нас було 3 проєкти, які ми могли відновити. Але які ще? Назвіть, щоб обрали саме це? Було саме приміщення молодіжного центру і також поряд ще є приміщення для гончарного колу, де молодь періодично займається. Але завдяки тому, що, на жаль, у нашій країні сталася така жахлива ситуація, така війна, наша молодь, коли відвідує наші заходи в молодіжному центрі, коли ми проводимо тренінги і таке інше, ми спускаємося під час повітряної тривоги в сховище. І виходить те, що умови в сховищі, на жаль, не відповідають умовам, які знаходяться в молодіжному центрі. І тому, щоб молоді було комфортно знаходитись як і в приміщенні молодіжного центру, так і в сховищі, і ми безперебійно продовжили захід, то ми вирішили разом з командою вибрати саме сховище в молодіжному центрі. До цих пір це сховище не функціонувало, ним не користувалися? Ні, завдяки селищній раді, депутатському корпусу, завдяки селищному голові Павліченко Сергію Володимировичу, там почалися ремонтні роботи, вони дійсно допомагають молоді в громаді, але силами своїми вони почали ремонт, але ми продовжимо як молодіжним компонентом і добудуємо це сховище. Дякую. Софія, де ж молодь житиме під час обміну, які взагалі для них умови будуть там?
Через безпекові умови ми не будемо називати точну локацію, але єдине, що я можу точно сказати, що буде проживати молодь у самому селищі Васильківка. Це будуть абсолютно комфортні умови для проживання, тобто учасники будуть забезпечені комфортними кімнатами, ванними кімнатами, і якби у них все буде добре з харчуванням і всяке інше. Пані Марія, як гадаєте, чи вдасться хлопцям та дівчатам, які братимуть участь у віднові, пізнати більше Васильківку, про життя громади, дізнатись, можливо, якісь цікаві місця є, про які мало хто знає? Звісно, наша Васильківка, вона дуже багата своїми історичними фактами, своїм розташуванням, і щодо нашої програми, вона дуже насичена, ми зараз не будемо фішувати всю наповненість програми, але я можу сказати, що ми будемо відвідувати село Рубанівське, ми будемо не тільки знаходитися в селищі Васильківка, а ми будемо подорожувати по всій нашій громаді, ми будемо відвідувати наш ГЕС, ми будемо розповідати про можливості Васильківки. Наша Васильківка, вона дуже радюча, дуже цікава і дуже талановита, дуже багато неталановитих людей. Тому є що показати, ми будемо запрошувати і запрошуємо молодь до нашої громади і будемо розповідати, що в нас є. Дякую. Марія, чи важко було отримати можливість провести цей обмін саме у Васильківці? В цьому році подало в два рази більше заявок, ніж є можливість це підтримати команд. І, звичайно, був відбір. І, на жаль, декотрі навіть наші знайомі організації, вони не пройшли в цьому році через деякі моменти. Є конкурс, є чіткі правила, і, на жаль, не вся Дніпропетровська область підпадає під ці критерії через безпекову ситуацію. Але, дякуючи партнерам, дякуючи взагалі нашій команді, ми проводимо цей обмін в Васильківці. І для того, щоб це провести, у нас було навчання, у нас було розуміння того, що саме ми маємо донести молоді. Тому що всі команди різні, але це одна велика програма і одна велика родина. І є певні цінності, є певні правила, за котрими ми маємо це проводити. Тому наша команда їздила на навчання, наша команда спілкується з людьми, котрі обізнані в різних компонентах, і вони нам допомагають в цьому. І дуже класно, що навіть після відбору і після того, що підтвердилася компетентність нашої команди в тому, що ми можемо це реалізувати, регіональних команди підтримують і надають ще інші можливості і ресурси для того, щоб ми це втілили якомога кращому варіанті. Що робили з бажаючими, яким довелось відмовляти? Чи обіцяли, що наступного разу десь буде ще обмін, і ми вас обов'язково візьмемо? Враховуючи те, що обмінів дуже багато, якщо ми відмовляємо, то ми пропонуємо інші молодіжні обміни, котрі відбудуться після нас. На жаль, хтось не потрапить в цьому році, але є можливість долучитися в наступному році або навіть стати представником регіональної команди, котра втілиться у вас вдома. Тому можливості завжди є, було б бажання у молоді до цього долучатися, а воно дуже велике, і ми намагаємося якомога більшу кількість молоді долучати до віднови яких молодіжних проєктів різними шляхами, не лише як учасники, а можливо, як волонтери, котрі будуть допомагати реалізовувати це, можливо, як експерти в якоїсь сфері, котрі закриють якийсь компонент освітній або культурний. Є дуже багато можливостей, головне – знати, де їх шукати. Так. Софія, які ще українські громади долучаються до обміну цьогоріч? Які взагалі від них були питання до вас? Цьогоріч до обміну долучається 17 областей і більше 20 громад, тому можна зрозуміти, що знову ж таки дуже велика географія даного проєкту буде. Питання завжди були такі, як обмін досвіду все-таки, як хто проводив раніше, можливо, обміни, тому що дуже часто потраплялися регіональні команди, які вже минулого року долучалися до даного проєкту, і тому це на навчанні були класні ідеї, класні обміни досвідом, щоб кожний зміг свій обмін зробити набагато якісніше та цікавим для учасників. Дякую. Марія, знаємо, що минулого року віднова була саме у Дніпрі. Розкажіть, будь ласка, як це було, якого досвіду почерпнули, що саме проводили? В минулому році віднова відбувалася в молодіжному центрі Дніпра, і завдяки цьому проєкту разом з 30 молодими людьми з різних куточків України ми відновили приміщення молодіжного центру, і воно дійсно стало гарніше, красивіше, і більше молоді захотіли туди долучатися. Тому що молодь у нас така виваглива, і, звичайно, якщо умови не відповідають тому, що вони звикли бачити в якихось закладах або ще десь, то, на жаль, їхня активність зменшується, і завдяки цьому проєкту нам вдалося її підвищити і залучати молодь до нашого молодіжного центру.
центру. Досвіду було дуже багато, здається, 5 днів, але вони, якщо чесно, проминули дуже швидко, але підготовка тривала місяця 3 точно. Наша команда має великий досвід вже в всьому, мені здається, що є, від того, як прикрутити, я не знаю, якусь картину, до того, як заспокоїти людину, котра, я не знаю, щось в неї сталося. І це дуже великий досвід не лише для учасників, котрі приїжджають на ці обміни, але й для тих команд, котрі до цього долучаються. Тому що кожен учасник, котрий приїжджає до вас на обмін, і котрого ви бачите лише 5 днів, він також приносить свої якісь знання, він приносить своє бачення цього світу, і він може змінити бачення взагалі всього молодіжного обміну команди, котрі будуть трішки коригуватися в залежності від того, які люди приїжджають. Тому що ми не можемо це спрогнозувати. Можуть приїхати молодь студентська, може приїхати трішки старша аудиторія. У нас, до речі, і та присутня, тому у нас буде такий дуже цікавий цікаві учасники, котрі створять також своє ком'юніті. І дуже класно, що цей чатик молодіжного обміну, він живе і після того, як вже відбувся молодіжний обмін, і після того, як ми перестали туди щось відправляти, вони одягають ці футболки, котрі їм подарували, надсилають світлини зі своєї роботи. Тобто це все живе і дійсно, як то кажуть у нас в віднові, це віднова фемелі, котра тільки збільшується, а не зменшується, і котра, не знаю, долучає інші куточки нашої країни. Так, дякую, дуже гарна місія. Пані Марія, чи оцінювали вже ситуацію, от що саме, які матеріали потрібно закуповувати, чи, можливо, вже закупили от для відновлення саме цього приміщення? Так, у нас є строїтельний менеджер, який займається всім цим компонентом. Він з самого початку проаналізував, що потрібно для продовження ремонту в цьому приміщенні. Він активно приймає участь в коригуванні самого строїтельного процесу, який зараз відбувався. І також він вже розпланував всю роботу, хто за що буде відповідальний і який результат в кінці ми маємо побачити у себе в Васильківці. Можливо, якесь додаткове обладнання треба було закуповувати, такі великі, не тільки там фарба, такі кісточки, а щось таке масштабне треба було для цього? А в зв'язку з тим, що ремонт вже почався до віднови в нашій громаді, тому техніку на початку було вже закуплено, але віднова дає змогу закінчити цей проєкт до кінця, щоб наша молодь могла там вже відвідувати і проводити різні заходи. Тому техніка зараз не потрібна. Що саме там залишили для роботи молоді? Ще дуже багато. Там потрібно молоді буде шпаклювати, красити, вкладати лінолеум, прикручувати лампочки. Також ми плануємо дореставрувати вуличний простір, який є в нашому молодіжному центрі. Молодь наша, яка приїде до нас, наша молодь, буде робити лавочки з палети і таке інше. Дуже-дуже-дуже багато роботи. Які ваші загальні очікування? Загальне очікування, по-перше, ми відремонтуємо наше приміщення, а по-друге, саме це головне, що ми згуртуємо молодь не тільки Васильківки, а й всієї країни. Тому що до нас приїде з різних куточків нашої країни. Ми бажаємо, мріємо розповідати кожному про нашу Васильківку, тому що у нас є що показати, і ми хочемо показати, що село це не від. Це місце росту, це місце, куди треба приїжджати, а не те місце, куди треба їхати. Так. Софія, Марія, які ваші побажання учасникам наостанок молоді, яка приєднується до цього проєкту? Хочеться побажати учасникам наснаги, все-таки витримки, тому що це будуть насичені важкі дні для людей. Я розумію, що коли у тебе впродовж дня дуже багато активності, ти також втомлюєшся, але це приємно втома буде, тому кожен, я думаю, очікує це і має бути готовий до цього. Я сподіваюся, що ми закінчимо ремонт, зробимо новий молодіжний центр у класній компанії, у гарному настрої, і кожен учасник поїде розповідати про Васильківку в всій Україні. Марія. А для тих, хто не встиг довідатися, в цьому році, звичайно, ця програма буде діяти ще в наступні роки, і ми сподіваємося, що ті люди, котрі приїжджають до нас учасниками, будуть залишатися в цій родині і ставати, можливо, оригінальними партнерами, можливо, колись очолять взагалі цей проєкт у нас в країні. А я хочу побажати ще успіхів тим командам, у котрих лише починається сьогодні, молодіжний обмін буде тривати, тому що вони дійсно роблять неймовірні речі і залучають молодь до цього. Тому що було таке опитування, дуже коротенько, що 90%
молоді хочуть долучатися до чогось громадського, але лише 1% розуміє, як це зробити. І саме такі ось проєкти, як «Віднова», і такі команди, котрі втілюються, і та молодь, котра долучається, це ті люди, з котрих потрібно брати приклад, не боятися брати з собою друзів та їхати в якісь інші куточки України або навіть світу та допомагати молоді розвиватися і розуміти, на що вона дійсно здатна. Дякую. Бажаємо успіху всім молоді, гуртуємось навколо однієї спільної корисної справи. Нагадуємо, сьогодні говорили про молодіжний обмін «Віднова.UA», який пройде у Васильківці на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії були... В гостях нашої студії були Марія Гусак, директорка молодіжного центру ТОН, Васильківська територіальна громада, Марія Волошина, координаторка молодіжного обміну «Віднова.UA» у Васильківці та Софія Парфеєвець, комунікаційниця команди молодіжного обміну «Віднова.UA» у Васильківці. Дякую, що завітали. Дякую. Дякуємо. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.